Так як багато сіл нашого регіону, схоже, лінуються гуртуватися або ж іще не визначились з громадами, до яких б хотіли б долучитися, надто велика кількість ОТГ перебуває на стадії формування. Активні громади знайшли своє місце, як правило, вони вже об'єдналися або приєдналися. Тобто активні громади збагнули цей процес і вже сьогодні отримують певні плюси і взяли на себе відповідальність. Зазвичай так звані білі плями – це ті громади, які не проявили активність, тобто які залишили це питання на інших, тобто самі не приймаючи якихось конкретних рішень щодо майбутнього себе ж. При формуванні ОТГ рекомендують об'єднуватись навколо населеного пункту, який має достатній бюджет та розвинену інфраструктуру. Згідно дорожньої карти, розраховували, що зміни в законодавство про адмінтериторіальний устрій будуть прийняті до 2020 року, з тим, щоб вибори місцеві в 2020 році провести вже за новим адмінтериторіальним устроєм. Згідно українського законодавства, громади поки що об'єднуються з доброї волі, бо ж в першу чергу враховують інтереси та думку мешканців, стверджує фахівець з питань децентралізації Оксана Урбан. Ну, насправді, оскільки ще відповідно до чинного законодавства у нас добровільне об'єднання територіальних громад, то максимально враховуються побажання сільських рад і їхні думки, тобто ви бачили, що це на основі документів, які від органів місцевого самоврядування, також на основі фінансових показників. Отож, доцільність обговорення змін до перспективного плану не викликає сумнівів, оскільки в кінці вересня усі знову сядуть за круглий стіл, аби вийти на кінцевий результат процесу об'єднання територіальних громад. Катерина Романюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.